Кринаючи і запомінальні моменти уборочної кампанії 2023 стали темою не тільки газетних артикулів і телевізійних сюжетів, але й шматліких фоторепортажів. Ліпші здимки усього 50 робіт представлені на виставі «Уборка хліба. Справа всенародна». Її відкриття відбулося у Гродзенському аграрному університеті. Експозиція організована при підтримці Міністерства сільської господарки Республіки Білорусь. Выставка, которая посвящена не только уборке хлеба, как делу всенародному, а здесь надо рассматривать более глубокий смысл. Потому как за каждой картиной, за каждой фотографией, представленной на выставке в наших стенах, стоит огромный труд. Огромный труд не только тех, кто был в поле, но и специалистов среднего звена, специалистов высшей научной квалификации, управленцев, руководителей. В этом году, несмотря на эти сложные погодные условия, на где-то недостаток каких-то сил, средств, они вийшли победителями в уборці. Експонати справді унікальні. Вони передають у моменті хараство і одночасово тяжар битви за урожай. Ілюстрованое на здимках зачаровує не тільки студентів, але й людей старшого покоління. У былого викладчика аграрного, а сьогодні першого намісника старшині СВК ім'я Сянько Дмитрія Брукіша особливий мотив для наведування цієї вистави. Він разом з родним колективом і іншими працівниками агропромислового комплексу Принемення зробив значний уклад у агульний каравай 2023. Уборка хлеба – це вінець всього труда, а по факту це год роботи. Вот уже месяц, как мы начали подготовку к новой уборочной, мы ведем, закончили уже посевную, уходные работы выполняются на полях, прополка, применение росрегуляторов, закладка будущего урожая уже теперь. И потом весна, лето, мы двигаемся к уборке, но рекорды, которые здесь показаны на стендах выставки, это рекорды, которые заключаються, акумулюють труд цілого року. По словах ректора аграрного, такі вистави – важний і потребний компонент едукаційної програми профільного ВНУ, головна місія якого – виростити справжніх оборонців харчової безпеки країни.